Там ванну розбурити. Да. Там же ж ванна спільна. Розбурити. Ні, ми всі на спілку, просто хто що робить, знаєте, там чоловіки сміття носять, там жінки шашечки. Обов'язково. У мене там цілий, у мене вже цілий пакетик наготовлений, що її там вдягати. Вже наготовлений. А, хорошо, спати, хорошо. Починається дощ. Без питань, так. Хорошо, завтра зізвоню. Да, я вас зустріну. Хорошо, добре. Да, хорошо, папа. Я отримав від кончу, чим треба. Там ніде було забадорити. Не було, я би під зонтиком сиділа. Так як я сиділа під зонтиком вже не один раз. Так що це не помітно. Ну, це як я зараз, що там не я поняла, що ти... Чуєш? Чуєш? Я поняла, що ти помила, але мені почулося голову. Чесно. Я так думаю, що, а потім, а, ну, поняла, ладно. Да, щось в мене слухом не то. Я Богу помила. Що не то? О Боже, начинаю. Кто? Вова и Влад?
склад говорила. Вона объяснила про цю пісню. Останню розмову, вона як могла чути яку розмову? Понятно, що це Бога ізла. А це ти їй напиши, щоб вона нікуди не рипалася, що скажеш? О, молодець. Боже, всюди вона тикається, коли їй не треба. Канагла. Канагу там. Головне, Бог не поговорити. А тобі не кажуть, що Вова може знати? А чого ж він тобі не переказав? Блять, мене що ти? Там мені теж так здається, бо то, що... Знаєш, мені теж така, що то, що він не вписується на дорогу плат, він не так... Він просто більше якийсь уравновішеніший і спокійніший на цю тему, правда? То, що має бути діло, якщо що, обертіться, я так смотрю за пацанами, скажу смотрю. Там, кстати, я не знаю. Він просто вірить в тебе, він все. Рохот могли. Вон десь туда і так. Рохот могли. У мене таке відчуття, що роботу влади замінив все-таки Саша, бо коли тільки я виходжу на роботу, він виходить на роботу таке саме мені. Ольга, ми не согласен. Я предложив тебе, а ти своє діло відкладав. Що завтра будуть приключення? Завтра будуть приключення. Бо в ноябрі місяці будуть їхати там в сборну, будуть там їхати туди, з цієї України. Там. Ну так, два чоловіка там будуть. Боже мій, так. Та Львова там, не пустив. Ти це їй скажи, щоб вона не проговорила. Все, я буду. Так, посмотри, а там посуду вже є. Спокою там, а я все. А, ну. В ноябрі місяці, в ноябрі місяці, хочеш, просто туди поїхати. Бор мало не розправа. Пока нічого, але я між нами не маю помітити. Я теж думаю, що ти зробила все діло, то що треба. Да, ти правильно її написав. А Белла тобі не виходила? Не виходила? Белла не виходила? А я не знала, що дві, а як його, боже, як його зовут, Ельхан мусульман. Я не знала, що дві Ельхан мусульман. Я не знала. Мусульман. А тебе це не сприймає?
це ж чого? Бо того, що мусульмани вбивають, це жінка, яка стерилізована дитина, не була мусульманкою, вирішала типа. Ти що не знаєш? Ти не чув, Ян? Ти набери в ютубі жінку, яку набери. Це мусульман. Ти що не знаєш, що в них є? Ти сказала, що вбивати не вірно. Тобто всі, хто не вірить, не вірить, вбити. А ти не чув про теракт в Парижі? Там їхав до цієї вантажі, будинок мусульман. Яка війна? Я тобі кажу, яка війна? Я тобі кажу, в Франції, що мусульмани роблять. І не тільки в Франції, а й в інших країнах. Туди-сюди. Що, ще й габаріти такі, знаєш? Ще й габаріти такі? Добре. Не то, що я пройшлася, знаєш. А пів стадіону закрила. Так що... Да, так само? О, слава Богу. Ще одна хороша новина заводу. Питання тільки... Помінялося? Хорошо, якого того? Якого? А, так. Да, я знаю, так. Яка вона за щоком, добре, почула? З якого боку? Ні, так. Хорошо, добре. День! День! Був свісток, чи ти став? Хорошо, добре. Здравствуйте, між сусідами, мене не вважати, поїдеш до свісток, давай. Ти коли доспоряджаєш завтра в 6, без 5? А, води? А, хорошо. Ти на маслозаводі вийдеш? Thank you.
Артур, блядь! Артур! Артур, ты что дальше думаешь, что тебе делать с мячом, блядь? Пошли высокие, хорошие, серый. Артем, кто там подаст? Серый, серый, ниже, серый. Я думаю, что да. Я думаю, нет. Нельзя думать про плохую воду. День на подборе, день, души. А куда вы разваливаете? Ничего, я про туда садить. А вы разваливаете? Дашь свой номер телефона. Я скажу, что я не могу.
Ла, не сюда, а вот туда открывай.
ругаться надо. Он тебе сжет длинную передачу за спину, а ты бежишь в центр. Что он там увыркается?
тучки делают. Какие у вас есть на планете? Я не помню. Короче, сосвоимся, скажут, какие игры нормальные. Я весь плеймак, я тут бы сказал, хороший не нашел. Я знаю, хороший. Такой. День. Я знаю. Можешь встать после второго номера? Я знаю. Битва легенд. Что там делать надо? Там, короче, надо, можно покажем, за 120, а то нужно там будет бой. Короче, тупо. Я не хочу так драться. То, что типа Clash of Clans. А рота плюш поиграй. Я тоже. А я буду здесь сон.
Хорошо. Хорошо, як ти там зіграв? Да, хорошо, я тут взяла не тільки ті батареї, що ти мені дала, ще якісь там, коротше, ці батареї взяла. Хорошо, тут дощ валить. Хорошо, давай. Я чекаю. Давай, давай, печали, блядь!
забрати до цього кінопарку. Я на футболі, 5 по 9 я тебе наберу. Давай. Пускаю. Ну, я выпускаю. Сейчас все делаю. Вот.